корисні властивості косметичної глини відомі вже давно. Існує багато її видів, кожен з яких направлений на лікування різноманітних недоліків шкіри. Але є особливий вид, який поєднує в собі властивості як білої, так і червоної глини. Рожева глина підходить для алергічної шкіри. Якщо у вас чутлива шкіра, я раджу вам перед зміною погоди наносити маски з рожевої глини на обличчя. І тоді ваша шкіра краще пристосується до навколишнього середовища. Також вона підходить людям, які страждають куперозом і в яких розширені судини. Рожева глина також зменшує зморшки і надає гарний колір обличчю і змінює його текстуру в кращу сторону. В ній зібрана вся користь, притаманна каоліну і червоній глині. А це означає, що рожева глина може з успіхом використовуватись у догляді за обличчям при будь-якому типу шкіри, в тому числі і чутливому. Рожева глина надає обличчю гарної текстури, також вона розгладжує мілкі зморшки і надає обличчю бархатистого такого відтінку. На дотик вона буде дуже ніжна і дуже м'яка. Косметична глина, вона направлена на красу, на ніжність, на здоровий колір. Вона не буде дуже так сильно глибоко очищати, як чорна і біла, але зате вона надасть вашій шкірі молодості і поверне ваші роки назад. Занадто часте використання масок з глини для обличчя неприпустиме. В будь-якому випадку однієї процедури на тиждень буде достатньо. Щоб приготувати маску з рожевої глини, візьмемо один до одного чисту фільтровану воду, або ж мінеральну воду, або ж лосьйон із настоїв трав і глину. Змішаємо її до консистенції сметани і нанесемо на обличчя. Не більш ніж на 15 хвилин. Не можна допускати, щоб глина засихала на обличчі, адже вона буде висушувати та витягувати вологу із шкіри, яка так їй необхідна. За 15 хвилин глина встигне забрати всі шкідливі речовини із шкіри і зробити свою роботу, тобто омолодити вашу шкіру. Прислухайтесь до порад експерта та насолоджуйтесь гладкою та сяючою шкірою обличчя.